Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». За статистикою, в Україні щотижня помирає 110 людей від раку молочної залози. Це одне з найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Про це повідомляє Центр громадського здоров'я. Про тенденцію захворюваності на рак молочної залози на Тернопільщині та як вберегтися від цієї недуги, ми сьогодні говоримо із гостем студії. Це Микола Прокопчук, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Тернопільського обласного онкодиспансеру. Доброго вечора, кажу вам. Доброго вечора. Нагадаю нашим глядачам. Так, нагадую нашим глядачам, що ми працюємо в режимі прямого ефіру, тому телефонуйте, ставте свої запитання нашому гостеві за номером 098-492-74-99. Отже, розпочнімо нашу розмову. Які показники захворюваності на рак молочної залози на Тернопільщині? Ну, на сьогоднішній день, якщо говорити про захворюваність в Україні та Тернопільській області, щорічно понад 14,5 тисяч жінок хворіє на рак грудної залози. Помирає 5,5 тисяч жінок в рік від даної недуги. На Тернопільщині? Ні, це в Україні. Угу. На Тернопільщині, звичайно, цифри менші, тому що і популяція менша людей, але на сьогоднішній день в середньому у нас в рік реєструється близько 300, 310, 315 жінок, які захворіли на рак грудної залози. Із них в тій кількості 3-4 чоловіки. Тобто чоловіки також хворіють на цю недугу. От. На сьогоднішній день, якщо брати за 9 місяців 2019 року, у нас вже зареєстровано 254 жінки, які захворіли на рак грудної залози. Тобто ця проблема є актуальною, тому що найвища смертність, найбільша захворюваність серед жіночого населення – це рак грудної залози. І по цьому є необхідність популяризувати, щоб жінки йшли на прийом, йшли до лікарів, зверталися, оглядалися, самообстеження. Тобто не потрібно боятися виявити. Гірше боятися, коли вже занедбані форми раку, коли люди приходять, жінки приходять, коли вже занедбані форми раку. От її треба боятися. Якщо на перших стадіях, якщо порахувати статистику, перша-друга стадія виліковна в 95% жінок. От. Третя стадія – 48%. Четверта стадія, ми зараз не говоримо про лікування, ми говоримо про продовження якості життя. Отака от сумна статистика з приводу цієї недуги. І тому приємно, що сьогодні міжнародний день боротьби з раком грудної залози. Засоби масової інформації, лікарі привертають увагу для того, щоб жінки приходили на прийом, оглядалися, не боялися йти на прийом з метою виявлення ранніх форм раку грудної залози. Тому що, якщо говорити про лікування, лікувати ми навчилися. Питання профілактики і виявлення. Чим раніше виявляємо, тим кращі результати лікування. Отже, якщо говорити про виявлення, порівняно з минулим роком і з минулими роками, чи є якась тенденція до збільшення чи зменшення виявлення цього захворювання? Як не сумно констатувати, відсоток хворих з першої, другої стадії, третьої стадії раку грудної залози практично не міняється. 1-2% – це не є, будемо казати, не впливає на загальну картину. Тобто не впливає на лікування, не впливає на смертність, не впливає на виздоровлення. 1-2% дуже мало. І це дуже шкода, тому що на сьогоднішній день у нас немає такого поняття, як диспансеризація. Тобто жінки приходять на прийом тоді, коли вони хочуть прийти, а не так, як було раніше, там, з Радянського Союзу, пострадянський період. Хворий влаштовується, людина влаштовується на роботу, обов'язковий огляд диспансерний, не фіктивний, а реальний огляд. І не тільки з питання раку грудної залози. Хочу відмітити, що рак грудної залози – це є одна з візуальних форм раку. І тут не потрібно ніяких комп'ютерної томографії, там, інших методів дороговартісних, інвазивних. Тут просто огляд, пальпація. І при підозрі виконання або ультразвукового дослідження, або мамографії. Що стосується ультразвукового дослідження, звичайно, ми рекомендуємо жінкам обстежуватись до 40 років, тому що надмірне рентгенологічне навантаження на грудні залози призводить, це також один з чинників, який призводить до раку грудної залози. Мамографія рекомендується жінкам після 40 років. Це є золотий стандарт в світі. І на сьогоднішній день
кращого методу візуалізації ракових процесів в молочній залозі немає. От ви говорите про жінок. А як чоловікам потрібно обстежуватись? Ну, з якою періодичністю, з якого віку? Ну, звичайно, чоловіки хворіють в більш старшому віці. Але я хочу сказати, от, ну, в цьому році у нас вже є 4 мужчини, які хворіють. Серед них двоє в молодому віці, по 40 років. Це рак молодіє. І якщо говорити про статистику жіночої захворюваності, це 25% жінок – це репродуктивного віку. Розумієте, це виявляється в тих речах, що ми зменшується кількість популяції, тому що вони вже бояться родити, вони бояться вагітніти. Хоча на сьогоднішній день, враховуючи останні досягнення науки, останні досягнення рандомізованих досліджень, от недавно була конференція, яка проходила в Вінниці, в місті Вінниці, де були представники і італійської школи пластичної хірургії, вітчизняні. І на сьогоднішній день рак в молодому віці є, і він лікується так, як звичайний рак в старшому віці. І говорити про те, що жінка не може завагітніти після захворювання, це нонсенс. Жінка може завагітніти, родить. Зокрема, у нас є власний досвід, коли після 3 років після хіміотерапії жінка родила, здорова дитина абсолютно. Є, звичайно, у нас і жінки, які виявляються рак грудної залози і під час вагітності. Це саме страшне, тому що ходила, каже, бачила гульку. Ну, добре ходила. Скільки? Ну, ходила, одну дитину родила, другу дитину родила. В результаті на останньому триместрі вагітності при народженні другої дитини ми виявляємо в неї рак грудної залози. От ви вже згадали за Вінницю, у нас є сюжет наших колег з цього міста, де вони розповідають про ситуацію з цим захворюванням в них в області. Дивимось. Цій жінці 32 роки. Вона просить не показувати її обличчя і не називати ім'я. Нині вона перебуває на лікуванні в Подільському регіональному центрі онкології в мамологічному відділенні. Тиждень тому їй зробили операцію з видалення молочних залоз. У мене багато кістів було на ультразвуковому дослідженні виявили. Лікувалася, мабуть, 4 роки. Таблетки пила, каплі. Вони в мене то збільшуються, то зменшуються. Я вирішилася поставити імпланти. Протягом цього року в мамологічному відділенні зробили понад 900 операцій на молочних залозах, серед яких 172 – реконструктивні з використанням ендопротезів та експандерів, каже завідувач відділення Олексій Біктіміров. Додає, за 6 років кількість пацієнтів, в яких діагностували рак молочних залоз, зросла на 9%. Нині в області, за словами Біктімірова, таких хворих більше 6 тисяч. Найперший вік – більше 40 років, спадковість. Прийом гормонозамісних препаратів, пізнє народження першої дитини після 35 років, відсутність грудного вигодовування, порушення функції гінекологічної сфери, щитоподібної залози. За порукою одужання є виявлення захворювання на ранніх стадіях, говорить Олексій Біктіміров. Для цього, каже, потрібно проходити обстеження. При першій стадії взагалі п'ятирічна виживаність пацієнтів практично 95%. Тобто, чим раніше вона похилена, тим ефективніше буде лікування. З 18 років необхідно робити ультразвукову діагностику двічі на рік, говорить лікар Ігор Іванов. Додає, більшість жінок нехтує власним здоров'ям. Часто з'являються пацієнтки, зараз, на жаль, цих випадків все більше і більше, вже в занедбаних випадках, в четвертих стадіях захворювань, коли вже значно складніше надавати допомогу. Після 40 років робити УЗД молочних залоз потрібно в комплексі з мамографією, каже лікарка-рентгенолог Леся Васюта. У Подільському центрі онкології жінка працює 1,5 року. Показує, як виглядає злоякісна пухлина. Це утворення, яке, можливо, жінка не пальпувала в себе сама. Воно виявилося лише під час обстеження, тому що воно не деформувало грудь, воно не давало візуальної деформації, воно лише дало початкові прояви, тобто це дрібні кальцинати, це 100% прояв злоякісного утворення. В середньому за день обстежують 20 жінок, говорить Васюта. Патології багато в молодому віці. Іноді дуже болить, коли ти бачиш жінку, яка вже могла прийти ще рік назад, як мінімум. І вони приходять, і ти не розумієш, де вони були раніше.
Да, приходять і молоді, приходять і 40. Є патологія навіть після 30. Нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, тому телефонуйте до нас та ставте свої запитання за номером, який ви бачите на екранах. Отже, чи можна самостійно обстежуватись і на що в основному звертати увагу? Знаєте, самообстеження, напевно, це єдиний метод, який не потребує ніяких зусиль, але уважності самої до себе жінки. Ну, знаєте, є 12 ознак, які, по яких ми можемо сказати, що є в грудній залозі якісь зміни. І швидше всього ці зміни можуть бути зв'язані з раком. Раком грудної залози. Ну, перша ознака – це те, що зміна форми грудної залози. Тобто якісь є зміни, якісь є деформації, пухлинні процеси пальпуються. Це вже треба підозрювати про те, що там є рак грудної залози. Ну, третьою ознакою, третьою – це є симптом лимонної кірки. Тобто шкіра така, як от в народі називають гусяча шкіра. Це також вказує на те, що є якісь проблеми. Виділені соска, деформація соска, загрубання шкірних покровів навколо соска, поява виразок, болючість – це все ті ознаки, які вказують на те, що там вже щось не в порядку. Необхідно звернутися до фахівця. Коли люди виявляють в собі якесь нове утворення, воно завжди буде злоякісним? Це завжди рак чи, можливо, інше захворювання? Не обов'язково. Тобто, наприклад, багато жінок мають кісти молочних залоз. На сьогоднішній день кісти вони тільки спостерігаються, якщо вони ростуть, звичайно, треба оперативним шляхом забрати. Другою групою це є вузлові мастопатії. Вузлові мастопатії характерні тим, що та чи інша частина грудної залози утворюється фіброзні тяжі, і, звичайно, після обстеження або мамографії, або УЗД можна говорити, підозрювати, чи є там злоякісні утвори чи ні. Третє – фіброаденоми. Це доброякісні пухлини стромальної тканини грудної залози. Тут кожна жінка сама її пальпує, вони легко виявляються, і їм також потрібно звертатись до фахівця. Хоча фіброаденоми з різкою проліферацією необхідно проводити обов'язково імуногістохімічне дослідження. Чому? Тому що інколи ми виявляємо при гістологічному дослідженні, що це фіброаденоми, при імуногістохімії ми отримуємо рак грудної залози. Але те, що ми говорили з вами, пальпація, огляд, це все є от тільки підозра. А основним діагнозом, який виноситься на розгляд, це є або пункційна біопсія, тобто патогістологічне заключення, імуногістохімічне заключення, а також цитологічне заключення. Тільки лікар патогістолог виставляє такий діагноз, таку недугу. Тому що бувають і клінічно ми дивимося, бачимо, явно є рак грудної залози. Гістологічно, можливо, була якась травма, оліогранульома, вона клінічна картина подібна до раку грудної залози. Горбиста, нерівні контури, але це ще не означає, що це рак. Рак виставляється тільки на основі заключення гістолога і імуногістолога. Що таке імуногістологія на сьогоднішній день? Взагалі це є, якщо років 10 ми тільки думали, знали, що є такі методи і впроваджували, то на сьогоднішній день це є рутинне обстеження абсолютно кожній жінці, проводиться з раком грудної залози обов'язково, тому що від цього залежить тактика і подальше лікування. Тому що не секрет в тому, що грудна залоза – це є гормональний орган. І в залежності від того, які рецептори гормональні присутні в пухлині, від того залежить лікування. Отже, якщо жінка при самоогляді не знайшла нічого підозрілого, їй все одно потрібно звернутися все ж таки до фахівця і пройти це планове обстеження. Ну, звичайно, я думаю, що якщо б на сьогоднішній день взяти, ну, так, в ідеалі 100%, що всі жінки прийшли протягом одного року в лікарню, в онкодиспансер, зробила УЗД, мамографію, я думаю, що ми би десь відсотків 25-30 зменшили кількість занедбаних форм раку грудної залози. Які основні причини появи цієї недуги?
Знаєте, причин багато. Якщо взяти географічно, чим більш індустріалізована країна, чим більше жінки займаються бізнесом, тютюнопаління, гормонотерапія, ожиріння, малорухомий спосіб життя, це все анамнестично дуже важливо на сьогоднішній день. Якщо в анамнезі в батьків, в мами був рак грудної залози, жінкам, цим донькам необхідно обстежитись, виконати на рівні, на генетичному рівні обстеження, які в нас доступні на сьогоднішній день, для того, щоб знати, чи в них є ген, який може призвести до раку грудної залози, чи немає. І продовжити теми того, що географія, так чим далі на схід, тим менше захворюється рак грудної залози. Чому? Тому що там жінки більше родять, вони менше займаються, більш активний рухомий спосіб життя, стиль життя зовсім інший. Оце от проблема. От ви сказали, що це може бути спадковою проблемою. Отже, хто ще є в зоні ризику? Можливо, це певні професії, можливо, це певний стиль життя людей. Ну, ми говоримо про генетичні, значить, ми говоримо тато, мама, донька. Тобто тут вже не може бути. Чи може бути син, якщо мама хворіла на це захворювання, чи син може? Ну, якщо мама має рак грудної залози, треба обов'язково дочці обстежитись, тому що вона може мати носія, так звана браха. Тільки дочка, правильно? Так, дочка. Так. В якому віці потрібно найбільше приділяти собі уваги, і в якому віці є найбільший, найвищий ризик захворіти раком грудей? Ну, якщо ми раніше, років 10 назад, вважали, що рак грудної залози – це рак похилого віку, старшого покоління, там будемо вважати від 40 і вище, то на сьогоднішній день сумно, але приходиться констатувати, що рак молодіє. І 30 років, і 27, і 24 виявляється рак грудної залози. Якщо вже був рак молочної залози, то чи є ймовірність, що він знову повернеться, але вже на іншу молочну залозу? Розумієте, тут важко сказати. У нас є поодинокі випадки, коли жінки переносили рак грудної, правої грудної залози, і через деякий період часу, там 3, 4, 5 років, виникає рак лівої або протилежної грудної залози. З чим це пов'язано? Ну, швидше всього пов'язано з тими мутаціями, клонами клітин, тому що ракові клітини також клонуються, також вони, перепрошую, йде природній добір. І вони живучі, так як і будь-який біоорганізм, він пристосовується до різних умов існування, і так ракові клітини пристосовуються до того лікування, яке ми застосовуємо, до хіміотерапії, до променевої терапії. Ну, відсоток невисокий. Я в відсотках не можу сказати, але невисокий. Як впливає годування грудьми на ризик появи раку? Ну, якби в нас всі жінки годували по 2 роки дитину, звичайно, ризик виникнення раку зменшився. Ну, але, на жаль, на сьогоднішній день, от, спілкуюся з жінками, які приходять на прийоми, скільки годували там? Ну, 3 місяці. Чи далі не було молока? Інші там стресова ситуація, ну, тобто різні причини. Але звичайно, що якщо жінка має тривале годування, пізно починається місячні, швидше настає менопауза, звичайно, ймовірність виникнення раку такої популяції зменшується. Якщо говорити про кошти, чи забезпечує держава онкохворих безкоштовними ліками і взагалі лікуванням? Ну, звичайно, якби не держава, то я не знаю, якби ці пацієнти виживали в тих умовах, які є. Якщо, наприклад, минулого року ми мали десь приблизно на 15 мільйонів гривень хіміотерапевтичного забезпечення ліків, то на сьогоднішній день нас значно зменшилось до 3 мільйонів гривень. Але поки що ліки є, забезпечення, ну, в останній період часу, поки що от поступлень таких суттєвих, як було минулі роки, ми не відчуваємо. Хоча лікування раку грудної залози – це не є тільки хіміопрепарати, це є комплексне лікування, і операція, і променева терапія, хіміотерапія, гормонотерапія. Ну, і якщо брати результати досліджень, рандомізованих досліджень в світі і наші дані, то чим швидше виявлений рак грудної залози перша-друга стадія, в принципі, там хіміотерапія навіть при деяких формах не показана.
тільки операція і променева терапія, і гормонотерапія. Тобто відходимо від такої, як раніше сформованої думки, що це має бути повністю проведено комплексне лікування. Воно необхідне, але в даному випадку, коли перша стадія, рак інсіту, коли є можливість забрати пухлину в межах здорових тканин, провести пластичну операцію, щоб жінка залишалася з молочною залозою, то звичайно, що ці методи лікування, вони відходять на другу сторону. Але це треба виявити першу стадію, тобто пухлина до 1 сантиметра. Але, на жаль, це дуже рідко зустрічається. Для того, щоб виявити, потрібно найперше це обстежитись. І наші колеги побували в онкодиспансері на відкритті мамологічного кабінету. Дивимось сюжет. Спеціаліст з мамографії Венді Лукас працювала з таким обладнанням в Америці. В онкологічному диспансері перевіряє, як працює цифровий мамограф та навчає фахівців обстежувати на ньому. Пацієнт знаходиться там. Ви бачите, його молочна залоза знаходиться під пластинкою, під тиском. Тканина рівномірно розповсюджена. І зображення утворюється цифрове і безпосередньо вводиться на екран. Ми показали, як правильно виставляти пацієнта, як керувати обладнанням, як робити експозицію. І зараз радіолог пояснить, як читати зображення і робити висновки. У кабінеті проводять рентгенологічні дослідження. За допомогою апарату раз на рік перевірятимуть стан здоров'я жінок, яким 35 та більше років. Щоб пройти обстеження, потрібно мати скерування онколога, розповідає лікар-рентгенолог Тетяна Григоренко. Тільки направлення лікаря. Лікарю ВСД, у нас навіть на дверях написано, що з направленням лікаря-онколога. Це може бути і гінеколог, це може бути і мамолог. І він направляє, він може на одну залозу, а може і на дві, в залежності від того. Він нас націлює, що ми повинні побачити і що виключити. З 35 років, 35 треба робити такі профілактичні знімки, щоб в динаміці ми могли виявити перші стадії захворювання. Цей апарат виробляє 4 знімки у проекціях, які йдуть на монітор, розповідає головний лікар онкологічного диспансеру Леонід Шкробот. Цей апарат він може дати надякісне зображення в порівнянні з тими апаратами, які зараз є в Тернопільській області. І наголошую також, що він працює в режимі комбо, тобто він дає і як комп'ютерний томограф можливість робити зрізи. Це надзвичайно для нас корисно. Це обладнання в якості благодійної допомоги онкодиспансер отримав від американських благодійних організацій «Радіологи без кордонів» та «Разом для України». Вони вже навіть будуть ділитися досвідом, як на цьому апараті працювати. Тому що це апарат американського виробництва. В Україні такої фірми навіть ми ще й не бачили. В них єдина умова, що всі пацієнти мають обстежуватися безкоштовно. Використовуючи це обладнання, люди не будуть втрачати своїх жінок, дітей, матерів від раку грудей. В мене практика в цій галузі 42 роки. І я бачив, як рак грудей став з невиліковного захворювання повністю виліковним. Я бачив пацієнток з різними стадіями. Від нуля, коли рак можна повністю вилікувати, до четвертої стадії, коли рак вже є повністю розповсюдженим по всьому організму. Я хочу сказати, що це обладнання дає можливість виявити і діагностувати рак на нульовій стадії, коли його можна запросто вилікувати. Вже близько 2 тижнів працює цей апарат. Чи багато людей змогли скористатися можливістю огляду? Ну, на сьогоднішній день давайте от почнемо з моменту, коли він був нас встановлений. Справа в тому, що тут заявляли очільники управління, що обстеження безкоштовне. Звичайно, це має бути безкоштовне, і вони нам обіцяли управління охорони здоров'я, що вони будуть фінансувати ці затратні матеріали, які необхідні для обслуговування цього апарату. Як ви зрозуміли, що цей мамограф є. Ну, на сьогоднішній день
мені здається, тут на Західній Україні ні одного такого маморафа немає. Він можна його використовувати як і комп'ютерний томограф. Тобто, в чому його особливість, цінність. Але, розумієте, тільки на встановлення цього мамографа потрачено було більше 140 тисяч гривень бюджетних. Ось, і питання обслуговування. Там треба заміна батареї, там потрібно користуватись інтернет. Це не просто мамограф, який ми зробили, поставили і працюємо. Дякуючи тому, що він має мережу, він з'єднаний з інтернетом, можна консультуватися в будь-якій точці землі, тому що на сьогоднішній день він працює, але ще й необхідно деякі нюанси, деталі, тобто ключ доступу до мережі. Тобто це не просто ми тільки в онкодиспансері користуємося. Ми можемо... На жаль, дуже мало часу, хочу уточнити. Тобто не є безкоштовна ця послуга? Ну, на сьогоднішній день вона поки безкоштовна, але в майбутньому, звичайно, треба буде якийсь, навіть той самий диск записати, диск треба придбати, розумієте? Якщо нам управління обіцяло буде фінансувати затратні матеріали, звичайно, воно буде безкоштовно. Тому що в бюджеті нам подарували, але в бюджеті закладено обслуговування, установка, вона не була закладена, і тому я не знаю, як ми будемо виходити з цієї ситуації. І на завершення, порадьте, які правила, як вберегтися від цієї недуги? Так, ну, дуже коротко, в нас мало часу. Я зрозумів, мабуть, треба радіти життю. Треба нормально харчуватись, нормально спати, незважаючи на те, що у нас зараз дуже важкий період життя, стресовість. Якщо взяти за останні 20 років, ми пережили багато катаклізм, війна, стреси, еміграція, міграція. Тобто багато речей, які, можливо, не варто звертати увагу. Коли мої друзі кажуть, що їм важко, кажуть, добре, нема проблем, приходьте до мене, подивитися в лікарні, кому важко. Тобто треба бути оптимістом. Дуже дякую вам за роз'яснення, за розмову. Нагадую, що сьогодні в нас в гостях Микола Прокопчук, заступник головного лікаря з хірургічної роботи Тернопільського обласного онкодиспансеру. Вам кажу до побачення, бережіть себе. До побачення.